Вітаю вас. Це програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук. Сьогодні ми говоримо з Віктором Шишкіним, суддею Конституційного суду у відставці, і говоримо ось про що. Нещодавно Гаагський трибунал завершив розгляд справи по Україні, і після їхніх висновків російська сторона вирішила вийти з Римського статуту. Ну, тут зрозуміло, чому вони, очевидно, відчувають ці речі. Але виникає питання, чому Україна ще й досі не підписала Римський статут, що, хоча, здається, нам сам Бог велів вже тепер. На вторую частину вашого запитання хотів би я цю відповідь отримати від наших депутатів і від нашого президента також. Я до першої частини вашого запитання. Гаагський трибунал не завершив розгляд справ. Тут є невірна подача нашими засобами масової інформації, або просто низького фаху спеці і невірно подають. Вся ця справа називається «Справа України». Навіть його офіційні назви, я скажу так, «Справа про ситуацію в Україні», або просто «Ситуація в Україні», «Справа ситуації в Україні». Але засідання самого трибуналу, який розглядав по суті, не було. Це відбулося попереднє засідання, де звіт робила прокуратура, яка давала звіт Гаагському трибуналу, і офіційний документ має таку назву офіційно російською мовою, тому що вона вважається одною з офіційних мов, і тому той текст, який я маю, це не текст перекладу англомовного тексту на російською, де коли виникають сумніви. Це оригінальний документ, підготовлений, але лише російською мовою. Тому офіційно я його назву, так і називається. Отчет о действиях по предварительному расследованию. Тобто це отчет прокуратури був, або отчет, може, і судді, я не знаю, хто отчитувався, тому що немає вступної частини, там вступна частина настосувалася кілька держав. І українська справа починається аж з 146 пункту. Звичайно, тут є, якщо ми будемо далі говорити, тут є убивчі констатації для Росії. І тому Росія ще не має фактично рішення трибуналу, але відчуває напрямок діяльності прокурорське розслідування, завдання, яке поставлено перед прокуратурою, яка работает при Гаагському суді. Фактично Росія зрозуміла, що вона підпадає вже в лащети, значить, і, мабуть, намагається зробити вот такий демарш, щоб вийти із договору по Римському статуту. Але ви задали питання, чому ми не підписали. А от тут якраз чому я також повторюю, що хотів би це почути наших президентську адміністрацію і почути наших депутатів, що їм там не до шмиги. А тут, мабуть, є питання. Мабуть, вони бачать, що можуть стати також об'єктом розгляду їх власних дій, в тому числі і в Гаагському трибуналі. А уточніть, будь ласка, що є? Ну, хоча б тут так написано. Я хотів би, щоб у нас було і паралельно два моменти, два документи. От цей звіт, про який я говорю, але набувають чинності в зв'язку з тим, що ратифікували вже 30 країн, 38, а треба було, щоб 30 ратифікували. Так зване доповнення, стаття 8 біс і стаття 8 біс, 15 біс і 15 тер. Значить, це їхня класифікація, по-нашому обзвучала 8 прим, скоріше всього, біс, значить, і 15 по повноваження. Стаття чітко в даному випадку вже поправки до Римського статуту, значить, чітко визначають такі явища, які раніше були в резолюціях Генеральної асамблеї ООН. Значить, як преступлення агресії, знову російська, і акт агресії, тобто розшифровується, що таке преступлення агресії, тобто злочин агресії, за що притягується за злочин агресії, а що таке сама агресія, тобто акт агресії. І от тут в акт агресії
Дуже цікавий є пункт другий і його підпункт F, латинська транскрипція S, говорить о тому, що навіть я так міркую, я не є великим поки ще фахівцем і немного знаю в розумінні інформації, хто з ким які договори заключав, але ви знаєте, що в моєму рідному Тирасполі, який є складовою частиною Молдови, перебуває російський контингент російських військ. Тобто в Бендерах, в Тирасполі, в Дубасарах стоять російські війська та армія, яка не була виведена із Придністров'я з 90-х років, 14-та армія. Вона там була до того, як, значить, тим паче, що в Тирасполі був військовий аеродром перехоплювачів, винішувачів перехоплювачів, який був самий наближений до фракійського укрепрайону НАТО. Це був лівий фланг Варшавського договору, спрямований проти НАТО. І тому цей от військовий аеродром перехоплювачів, винищувачів, він найбільш важливий для сьогоднішньої московської армії, московського керівництва. Звичайно, вони не збиралися виводити скоріше за все ці війська. Але, мабуть, тому і було піднято повстання в Тирасполі і зроблена так звана Придністровська республіка. Чому? Тому що, мабуть, Кишиньов в 90-му році, в 91-му році не зовсім хотів заключати договір з Молдовою про перебування російських військ на території Молдови. З Москвою. З Москвою, так. Да. Кишиньов з Москвою, так. Да. І тому, я не знаю, сьогодні є у Молдови чи нема у Молдови договір з Російською Федерацією про перебування російських військ і російських баз на її території. На кшталт того, як у нас був договір, підписаний Кучмою в 97-му році, ну, спочатку Кравчуком в 92-му чи 93-му, а потім Кучмою вже договір по Севастополю, де фактично узаконили на підставі договору перебування російських військ на нашій території. Ми не говоримо, на який період, там на 20 років чи ні, але узаконили. То в даному випадку я не знаю, є чи ні такий договор з Молдовою. Якщо він, його нема, то таким чином, відповідно до от цих от нових формул, які зафіксовані в Римському статуті, по визначенні, що таке преступлення агресії, що таке акт агресії, перебування російських військ без домовленості фактично вже є агресією Російської Федерації проти Республіки Молдова. Тобто їх війська є війська агресора, якщо вони, на то нема згоди молдовського уряду. Це стоїть питання, а хто ми тоді в цьому двокутнику? От я, до речі, у вас і хотів запитати. Дивіться, в зв'язку з цим рішенням тоді виходить, а чому у нас називається АТО, а не війна? Ага. Тоді виходить... Так от я на це також відповім, да, да, чому АТО. Але яким боком ми вилазимо по Молдові? Я зачитую мову оригіналу, щоб потім не говорили, що я щось перекрутив. Дійство государства, позволяющие, чтобы его территория, тобто наше государство, наша территория, я тут расшифровую, которую оно предоставило в распоряжение другого государства, использовалось этим государством, другим государством для совершения акта агрессии против третьего государства. Тобто, якщо в Молдові незаконно стоят російські війська, а ми дозволяємо проход, заміну цих військ через нашу територію, все одно якою, сухопутну територію чи повітряний простір, значення не мають. Це вся наша територія. Значить, якщо проліт літаків через нашу територію, які ведуть збільження, обладнання, заміну лічного складу той 14-ї армії, яку ви назвали, інша, вся інфраструктура, яку він каже, то таким чином ми допомагаємо російському агресору в агресії проти Молдови. Тобто ми таким чином автоматично підпадаємо під дію акт агресії. А наше керівництво таким случаєм має склад злочину, який зветься злочин агресії.
Віктор Іванович, зачекайте, ну але ж в нас є Міністерство закордонних справ, які мають вивчати всі ці документи і, в принципі, проводити зовнішню політику, яку очолює, точніше, ну є координатором зовнішньої політики президент. Звичайно, за Конституцією. То... Так, я от також не знаю, може я недостатньо освічений, я не знаю, може я не так читаю ці документи, може я не володію повнотою інформації, я ж сказав, я от не знаю, є чи не є договір між Кишиньовим і Москвою про перебування російських військ там. Якщо там є такий договір, то звичайно, що російські війська не є окупаційними військами, Росія не є агресором. Тоді знімається оце питання. А якщо такого договору нема, тоді Росія є агресором, а ми помічники агресії. А так, якщо тепер відійти від норм права, від букви закону, а просто так от сказати, вся ця ситуація з невизнанням війни, тобто війна в нас для внутрішнього використання є, виключно вербально, але у всіх документах це антитерористична операція, тобто війни немає. Добровольців наших можуть переслідувати і саджати до в'язниці, тому що вони формально є злочинцями, ну, бо взяли зброю. От, і ця ситуація, влаштує. Який вихід може бути з цієї ситуації? Я маю на увазі як і правову площину, і загальну людську площину, тому що це ж ми маємо справу з тим, що відбуваються якісь алогічні дії. Ну, навіть з позиції здорового глузду, не лише правової. Ні, не лише логічні, я би вважав колаборантськими діями. Навіть так? Навіть так. Чому? От дивіться. Беремо площину, спочатку стартуємо від конституційної площини. У нас є 65 стаття Конституції, яка є, у нас не так багато обов'язків у громадян, конституційних обов'язків, сплата податків, екологія, культурна спадщина, тобто забезпечення і охорона її. Це от обов'язки громадян. Один із обов'язків громадян, значить, у нас є захист батьківщини. Від кого? Від чого? Від агресії. Значить, таким чином, якщо кожен з нас громадян, ви, я, значить, вважає, що в нас є агресія якоїсь держави, відповідно до статті Конституції, незалежно від того, нас закликали в армію, тобто присилали нам повістку, чи не присилали, ми беремо зброю і самі можемо цю агресію відбивати. Беремо 41-й рік, всі так полюбляють згадувати Велику Вітчизняну війну, особливо старе покоління. Беремо той період, значить. Ну що, значить, не обов'язково ті, хто, будемо говорити, по-партизанськи стріляли в німців, або там в румин, або в угорців, які наступали як агресори, вони не обов'язково повинні були сформулювані бути в партизанські загони чи диверсійно-терористичні організації. Згідно наказу, нічого подібного. Там, значить, ви пам'ятаєте, хто люди бували самостійно, хтось зжигав хату разом з спящими німцями, які там перепілися і прочі. І за це йому давали медалі чи орден, посмертно чи тобто, не посмертно. Якщо так, з логіки нашої історії, тоді треба було і цих людей, партизанів, притягати до відповідальності. Але всі вони виявилися по захистам Сталіна, тому що Сталін оголосив, що у нас вводиться військовий стан. Воно оголошується на всій території, ну не на всій території Радянського Союзу, а було перераховано в яких військових округах. Це виходило до Урала. Останні Волжські військові округи було оголошено військовий стан. То звичайно, що всі ті люди, які діяли самостійно, здійснюючи опір агресору, вони діяли в рамках формального закону. Є закон совісті, є закон честі, закон моралі, є формальний, юридично-формальний закон. Вони діяли всі в рамках юридично-формального закону. Наші добровольці, при тому, що у нас оголошено АТО, діють не в рамках формально-юридичного закону. Вони нібито виконують свій конституційний долг, зобов'язаний виконати, але їм говорять, що ви підете в воєнкомат, організуєтесь, ведіть в Національну гвардію. А якщо, вибачаєте, там особливо хто в Донецькій, прийшли домой оці от невідомо хто, зелені чоловічки, і почали в тебе з дому щось витаскувати, а у тебе вдома є рушниця охотнича, і ти взяв, уклав троїх-чотирьох, то по періоду 41-го року це нормально. А по періоду 14-го року це ненормально. Ти злочинець, тому що ти вбив їх.
Значить, ви... Так от це як це зветься поведінка нашої влади? Виправити цю ситуацію зараз? Введенням військового стану. Так, на превеликий жаль для нашого керівництва і на щастя для нас, мабуть, з вами, в тому числі, якщо мене хто буде слухати, от хто сьогодні захищає добробатовців, добровольців, ті, які пішли воювати без відома нашої держави, у нас народ захищає нашу державу, не держава її. В них є якраз аргумент для війни з нашою військовою прокуратурою на захід цих людей через оцей от звіт, про який ми тільки що з вами говоримо, в Гаагському суді, звіт по попередньому розслідуванню. Чому? Що тут написано? Якщо я з вашого дозволу також зачитаю пару моментів. Значить, 150-й пункт. Тут написано. Суд, тобто мова йде про Гаагський суд, суд може осуществить юрисдикцію в отношении підпадаючих під дійство Римського статуту преступлений, совершенных на території України в період з 21 ноября 2013 року, предположительно, и преступлений, предположительно совершенных в течение соответствующих наступных периодов. Тобто цей період продовжується і від 21-го. Наших людей захистив Гаагський суд. Більш того, що сказав Гаагський суд? Це про події, починає з Майдана. То от ті беркутовці, які били 30 листопада 13-го року, вони сьогодні можуть підпадати під дійство Гаагського трибуналу, тому що це... Написано, всі дії підпадають під розуміння акта злочину, значить підпадають з 21 листопада 13-го року. А от що до москальської агресії сказано. 158 пункт. Російська Федерація задействовала даний міжнародний конфлікт, почався не пізніше 26 февраля. 14-го року. Да. Тобто вони залишають, поскольку розслідування не завершено, вони ще залишають, говорять, що предположительно, тому вони залишають оце от дата в остаточному, ну, рішенні, якщо буде вирок трибуналу або якийсь остаточний звіт, то ця дата може і пересуватися. Тут написано не пізніше. Тобто уже 27-м, 28-м уже назвати не можна, тому що тут уже названо число 26-м. Раніше можна, умовно, 20-го, 22-го, пам'ятаєте, там видали медальки у Москві за повернення Криму, чи щось воно так називалося, і там стоїть дата чи 20-го, чи 22-го лютого. Тобто є шанс ще цю дату передвинути трохи туди назад, а вже вперед її не можна, не пізніше 26 февраля, когда Российская Федерация задействовала личный состав своих вооруженных сил для получения контроля над частями территории Украины без согласия правительства Украины. Все. Вырок фактично поставлен, значит, Российская Федерация є агрессором. Она нас сделала против нас преступление агрессии. Это война, а мы еще называем ее каким-то там, вибачаюсь, задрипаним АТО. А це не колаборація з боку нашої влади? Ну, так, я задаю риторичне запитання. Риторичне запитання. Віктор Іванович, у зв'язку з цим питанням, а от наші добровольці, наші патріоти України, які зараз перебувають під слідством, перебувають під переслідуванням правоохоронних органів, як оцей документ може їм допомогти? Що їм можна робити? Яких такого прикладного характеру пораду дати? Як користуватися їм? Звичайно, що в кожній конкретній справі є особливості. Я не можу знати. Але, ну, наприклад, якщо людина, от то, що називалося грубим словом «аджала», у кого-то машину взяла, вантажівку або от ці машини, які по полям можуть їздити, я забув, ровери чи як вони джипи. Там, джипи, да, взяла для те, що називалося військових потреб, їм потрібно доставити раненого, поранено або він стікає кров'ю. Їм треба доставити боєприпаси, боєзапас на лінію вогня.
и они кажут, машину мы вас забираем для выполнения вот самых вот таких вот функций. И сегодня ему говорят, что он незаконно завладел чужим майном и позбавил кого-то чужого майна, и шьют ему это, військовая недоделанная прокуратура шьет ему вот какие-то там склады злочину, значит, то вот это помогает. Он це робив в умовах війни, он це робив в умовах крайньої необхідності, і таким чином з нього знімається відповідальність. От таким от чином, от цей звіт, який був від імені прокуратури заслухан для Гаагського трибуналу, фактично може бути аргументом виправдувальним для багатьох ситуацій, куди попали наші. В тому числі багато кому пришивають незаконне володіння зброєю. Під час війни нема такого терміна незаконне володіння зброєю, особливо в зоні воєнних дій. Будь-хто, взявши руки зброю, є в такому випадку, якщо він її взяв для захисту нашої країни, то він є законно володіти, виконуючи той припис, який міститься в 65 статті Конституції. А це війна, от. Значить, війна, все. Визнано війна. Все визнано війна. Значить, таким чином він повинен звільнятися від відповідальності. Тому я да, хотів би, щоб багато хто із адвокатів, які беруть участь в таких справах, почали користуватися. Причому я ж нігде взяв сайта. Елементарно на сайті знайшов оце його звіт. Ще раз зачитаємо, як називається цей документ, значить, офіційний документ, люди, хто захоче, да, значить, можна до нього. Да. Отчет о действиях по предварительному расследованию 2016 рік, 14 ноября 2016 року. Я не читаю ні по-французьки, ні по-англійськи, але тут написано «Міжнародний кримінальний суд», «Internation», я так думаю, я погано буду читати англійською, «Criminal Court», тому що я німецькомовний, да, і не читаю, да, англійською, але в межах того, що я штук 20 слів англійських знаю, я також можу дещо прочитати. Я думаю, що я прочитаю правильно «International Criminal Court». Або «Корт Пенель Інтернаціонелі», це по-французьки можна прочитати. Більш того, тут же ще прокуратурі до мене безпосередньо пряме завдання. Канцелярія прокуратури продовжить взаємодійство з органами влади України, роботу, а далі написано, що, про що скриває наш уряд. Гражданським суспільством, обществом, ну, вибачаюся, я вже автоматично починаю українською говорити, громадянським суспільством, гражданським обществом і другими соответствующими заінтересованими сторонами. Угу. Так чому нас не поставили до відома, що наші громадські організації, в тому числі по захисту волонтерів, по захисту добробатовців і всього інше, конституційний майдан, потім адвокатський майдан, чи адвокати майдану, як вони повинні вже можуть користуватися в межах, в тому числі давати свої певні свідчення і аналіз прокурору Гаагському. Тому що там написано, що от пряма вказівка канцелярії прокурора продовжить взаємодійство. Це 190-й пункт цього звіту. 191-й розшифровує, як це повинно. Да. Віктор Іванович, ну це знову таке риторичне чому, і на нього відповідь. А то я лише так, а тому що наша влада ніколи себе не вважала б, мабуть, владою як частина народу. Вона боїться власного народу. Вона не хоче йти на контакт з цим народом. Вона звикла, що народ повинен лише на задніх цирлах ходити перед цією владою і робити те, що говорить влада. А влада ніколи не радилась з народом. То, що вони поутворювали якісь там карманні кишенькові ради, і потім їх прикупили, так як у цих от деяких волонтерів там на кшталт Доніка, які там щось там намалювали, ще деяких. Значить, а широкими слоями суспільства, в тому числі, широкими прошарками суспільства, в тому числі, яких і опозиційно налаштовані до влади, але не опозиційно, навпаки, налаштовані на захист наших людей і нашого народу, вони не спілкуються і приховують. Ну так комфортніше. Так комфортніше.
Да і європейці теж недалеко пішли від наших. Вони багато зустрічалися з представниками наших громадських організацій, коли сюди приїжджають. Інколи з парламентської позиції, але парламентська позиція – це складова інституція влади. Так, да, вона опозиція, да. Я розумію, але вона все одно влада. В форматі влади. Вона все одно в форматі влади, тому що вони мають суб'єктний статус, як депутати або ще хто. А інші громадські утворення, вони зустрічаються багато з ними? От вони зустрічалися, наприклад, зі мною, які як мінімум в п'яти, в чотирьох громадських організаціях, щоб послухати, що я їм скажу від імені цих громадських так, організацій. Так ви ж створите незручності. Звичайно, що я створю незручності. Ну так нехай Меркель там, Оланд, і почують ці незручності. Я би їм розказав, що таке Мінський договорняк, як антиконституційне явище. Я би їм розказав про Гаагський трибунал, як тут не виконується. За нас зробили нашу роботу. Москалями агресорами обозвались 28 лютого, а наші всі події, підпадаючи під акт злочину з 21 листопада 13-го року. Дякую вам. Сумно, але будемо сподіватися, що спільно і завдяки такій громадянській позиції, як у вас, і небайдужим людям, ми все ж таки зможемо штовхати якось цю ситуацію і змінювати її на краще. Це була програма «Точка зору». Своєю точкою зору ділився Віктор Шишкін, відома людина, громадський діяч, активіст, як він каже, суддя Верховного Конституційного суду у відставці. Таке довге формулювання. Да. Дострокові відставці. Дострокові відставці. На два тижні. Дякуємо вам за увагу. Всього найкращого.